Вітаю вас! Зимова пора стає все більш прохолодною, але тим більшої цінності набуває тепло домашнього затишку і любов рідних. Тож і ми, наші любі, потішимо вас сюрпризами від дорогих людей, аби вони зігрівали ваші серця щирістю і добром. Красива дівчинка, люба донечка, мила онука, гордість і радість усієї родини Діанка Світлична із Шумського району Тернопільської області незабаром зустріне свій 12-й день народження. Ми щиро вітаємо тебе, красуне, зі святом і передаємо найтепліші слова привітань від мами і тата зі Сполучених Штатів Америки, бабусі Марії та дідуся Михайла, а також від сестрички Іванки. Діаночко, рости здоровою, щасливою та вродливою. Нехай доля тобі посміхається, сонечко дарує тепло. Рідні люди підтримку, а Бог – легку життєву стежинку. З далекого краю вітання посилаєм для нашої милої донечки, розумниці, витівниці, весняного сонечка. Ми тебе любимо, міцно цілуємо, гордимось, пишаємось і зустрічі чекаємо. І для тебе у Бога ласки благаємо. Будь завжди здорова, весела і багата, як сонечко ніжне для мами і тата, як квітка у лузі для дідуся і бабусі. Як срібний дзвіночок, хай завжди у хаті дзвенить твій щасливий голосок дитячий. Виростай розумна, добра, мила, чуйна, і не знай ніколи ні біди, ні болю. Хай Господь до тебе милосердний буде і дарує щедро щастя і добру долю.